Оголошую вас чоловіком та дружиною. Оплески! Вітаю вас! Сьогодні тут чотири пари. Серед молодя – 21-річний Дмитро та 20-річна Тетяна Дмитренки. Вони – наймолодша сім'я на святі. Ми вчилися в одному класі. Ми разом з 7 класу 7 років і 7 місяців. І вирішили, так. Об'єдніть це – стати мужем і жіною. Його замітила, а він мене в садіку, як він говорив. Так ми і зустрілися. Звісно, хвилюємося, настрій добрий, погода наладилася, слава Богу. Говорять, як і дощ, то к щастю, то все хорошо. Випадково вийшло. І число 8 дуже гарне, нам дуже подобається. І пори року. А це Тетяна та Артур Красовські. Розповідають свою історію кохання. Можна я розкажу? А ми разом вже 2,5 роки. Ми були шафером та дружкою на весіллі у друзів. І так навіть тамада сказала, що ви через рік поженитесь і одружились. І так сталося, що ми через 2 роки так одружилися. Так. А познайомились в мій день народження. У нас ще є один сюрприз. Минулого року 4 пари вітали ми на такому святі, і сьогодні вони всі тут, і ми також будемо їх вітати з першим ситцевим ювілеєм. Молодята, які тільки починають своє сімейне життя, то, звісно, вони потребують більшої уваги, тобто вони облаштовують своє родинне гніздечко, і ми у цьому посприяємо, і подарунки у нас будуть такі для хатні, домашні, для теплі. А молодята, які в минулому році уклали шлюб і витримали цей випробувальний термін річний, ми їм даруємо символічні подарунки, сподіваємося, що їх родини будуть зростати. І наступного року вони нас порадують на параді карапузів з власними малюками. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.